Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Чарлі і шоколадна фабрика». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Чао Віолетто». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Містер Вонка класнув пальцями, і біля нього миттю з'явилось 10 румпа-лумпів. «Закутіть панночку Боргарту човен», – звелів він їм, – «і везіть у сокочавельний цех». «Сокочавельний цех?» – сахнувся пані Боргарт. «Що з нею там робитимуть?» «Чавитимуть», – відказав містер Вонка. «Треба негайно вичавити з неї сік, а потім побачимо. Та не журіться, шановна пані Боргарт. Ми її відрегулюємо хоч би там що. Мені так прикро, чесне слово, 10 румбалумбів уже котили величезну ягоду чорниці через усю залу винаходів до дверей, що виходили на шоколадну річку, де на них чекав човен. Пан і пані Боргарт побігли за ними. Інші гості разом з малим Чарлі Бакетом та дідним Джо стояли непорушно і дивилися. «Чуєте?» – зашепотів Чарлі. «Чуєте, дідуню? Умпа-лумпи в човні заспівали. До залу долинув спів стоголосого хору. Усі ми, любі друзі, згодні, що гіршого нема сьогодні, ніж бажати дурну дивачку, яка весь час жує жувачку. Таку ганебну звичку мати – вже краще в носі колупати, це жуйки гори вам несуть, пустопорожня їхня суть. В халепу влип на нашу думку, той, хто жує жувальну гумку, вам може оповісти знову про бідну панну Бігелоу, яка цілісними днями жувала жуйку до бестями. Жувала жуйку в ванні і в аптеці, в метро, в таксі, на дискотеці, живала в церкві і в кіно, такого світ не знав давно. Якщо було їй жуйки мало, вона лінолеум жувала. Жувала вінники і гроші, навіть вухо листоноші. Жувала туфлі і панчохи, в одному хлопці носиться трохи. Не віджувала, і ось халепа, у неї виросла щелепа, а з нею зуби, що стирчали, не наче в два ряди кінжали. Роками так вона жувала, щодня стожурок і не знала, що прийде день, настане час, коли закінчиться все враз. Ось спадки паночка лягає, жувальчик перед сном читає, і жуйка в роті любомила, і зубочки як у крокодила. Під північ жуйку відкладає і вже немов би засинає. Та що за диво, пана спить, а щелепи її на мить свого жування не спиняють, хоч жуйки в роті вже не мають. Жувати так без перестанку, аж до самісінького ранку було маркотно і підозріло, як в темряві щось горкотіло, коли її великий рот гримів, як тракторний завод. Усе гучніше, трах, трах, ой, як спинити весь цей жах. Зубиська наче показилось на все на світі, розізлилось, і панночці шмирно спало, пов'язика відшматували, тож панна Бігелов німа відтоді стала і сумна. І далі все життя жила в одній лікарні крізь села, тому рятувати варт нам Віолетту Боргарт, щоб вона так не страждала, не пізно ще. Та часу мало, повинна вижити вона, хоча й гарантії нема. Ну от і все, ми прочитали главу, яка називається «Чао Віолетто». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «По коридору». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!